Доброго дня, шановні колеги! Я Павлов Сергій Васильович, завідувач кафедри клінічної лабораторної діагностики Запорізького державного медичного університету та гарант освітньої програми технології медичної діагностики та лікування. Дозвольте провести вам невеличку екскурсію у лабораторну медицину як галузь науки, а також ознайомити вас зі структурою навчання за цією спеціальністю в нашому університеті. Перш за все, вітаю вас зі вступом до лав Запорізького державного медичного університету, який здобув славу одного з найкращих університетів країни, відомого в Україні і світі своїм науковим потенціалом, традиціями, перспективами розвитку, і який займає лідіруючі позиції серед інших вишів України. Ми, викладачі Запорізького державного медичного університету, високо цінуємо наших студентів та пишаємось випускниками, бо саме ви – майбутня еліта нашої батьківщини. Впевнені, що саме в стінах університетів навчається дійсно еліта нації. Шановні колеги, вами обрана найцікавіша та, мабуть, найбільш важлива галузь медичної науки – це лабораторна медицина. Лабораторна медицина – це фундамент персоналізованої та доказової медицини. Є вислів, що медицина без лабораторних показників – це вона сліпа. Основні тенденції розвитку медичної науки у світі підтверджують цей вислів. Так, останні роки Нобелівську премію у галузі медицина та фізіології було отримано науковцями саме за відкриття, які безпосередньо пов'язані з лабораторною медициною. У 2018 році вченими Джемсом Алесоном та Тасуко Хонжо було отримано Нобелівську премію за відкриття регуляторних білків, які дозволяють інгібувати негативну відповідь і імунну регуляцію канцерогенезу. У 2017 році Нобелівську премію отримали Джефері Холл та Міхаїл Розбаш за відкриття молекулярних механізмів контролю циркадного ритму. У 2016 році Нобелівську премію отримав Йошинорі Осуми за встановлення регуляції механізму аутофагії та її регуляторних білків. Невеличкий екскурс в історію. Середньовіччі, епоха Відродження, дослідження у біології та медицині мали переважно описовий характер та відбувались на макроорганному рівні. Так, всі ми знаємо праці великого художника та анатома Леонардо да Вінчі, італійського анатома Мондіо де Луці, які були творцями першого підручника з анатомії, з анатомічними малюнками та деяким описом основних систем та органів. Далі, початок 17 століття, відбувся прорив у медичній науці, що передусім пов'язано зі створенням мікроскопу. Медико-біологічні дослідження перейшли з макро на вже мікрорівень. 17 століття на сьогодні вважається початком розвитку саме лабораторної медицини. Це насамперед пов'язано з дослідженням Ван Левенгука, який вивчав крізь лінзу мікроскопа червоні кров'яні клітини та сперматозоїди. Початок 18-20 століття відбувся прорив у дослідження біохімічної науки. Відбулось відкриття кінетики ферментативних реакцій, різноманітних метаболітів білкової та небілкової природи, гормонів, дослідження обміну речовин, що надало можливість оцінювати стан організму не тільки на клітинному рівні, а вже й на молекулярно-біохімічному рівні. Завдяки дослідженням Артура Хердена, Арчибала Вів'єна та Генріха Варбурга відбулося зародження сучасної клінічної біохімії як самостійної дисципліни та запровадження її методів у діагностику основних захворювань систем та органів. У 1953 році відбулася дійсно революційна подія, а саме відкриття Френсісом Криком, Джеймсом Уотсоном та Морисом Уілкінсоном структуру ДНК молекули. З цього періоду можливості медичної науки вже досягли субмолекулярного рівня. Наприкінці ХХ століття досить активно проводились дослідження геному у напрямку спроби його розшифровки. Це нарешті у 2018 році геном людини був встановлений. Це дійсно епохальна подія в історії людства. Здатність впливати на геном людини стала цілком можливим. Столітні мрії людства здійснились. На сьогодні
для медичної науки стали доступними та цілком можливими методи як генетичної діагностики та скринінгу різноманітних захворювань, так і методи лікування з використанням інтерферуючих РНК, які впливають на експресію та відповідь геному. Субмолекулярний рівень – це теж не є межою наукових досліджень в медицині. Досить активно розвивається на сьогодні квантова медицина, яка досліджує квантово-хімічні і квантово-хвильові показники клітин, органел в умовах патологічних станів. Більш того, встановлюється діагностична значущість цих показників, а також розробляються ефективні підходи до можливості корекції. На сьогодні це дійсна медицина майбутнього. Розшифровка геному дозволила лабораторній медицині не тільки діагностувати спадкові захворювання, а й встановлювати схильність конкретної людини до захворювань серцево-судинної системи, центральної нервової, онкологічних, аутоімунних захворювань. Рання діагностика дозволяє значно підвищити ефективність терапії. Крім того, за рахунок можливості впливати на геном людини, сучасна медична наука досягла значних успіхів у боротьбі зі старінням. Так, на сьогодні, якщо у дуже солідну наукову базу, наприклад, PubMed, ввести слово immortality, тобто безсмертя, ми знайдемо більш ніж 50 посилань на наукові статті, що досліджують цю проблематику, зокрема і застосування теломераз та факторів, які регулюють експресію та відповідь геному. Як я говорив вище, із застосуванням інтерферуючих РНК можливо якісно та таргетно впливати на відповідь і експресію геному. Це відбувається завдяки, перш за все, введенню у клітини екзогенної інтерферуючих РНК з метою пригнічення експресії цільових генів, збільшення експресії існуючої у клітині так званої корисної мікро-РНК, а також застосування блокаторів мікро-РНК з метою пригнічення експресії ендогенних патогенних мікро-РНК. На сьогодні це нова парадигма у створенні нових методів фармакотерапії замість звичних для нас лікарських засобів та ксенобіотиків. Сучасна лабораторна медицина, особливо напрямок молекулярно-генетичних досліджень, на сьогодні є сплайсингом багатьох дисциплін, не лише біології, хімії, а, зокрема, фізики та особливо математики. Так, задля розшифровки генома необхідно використовувати величезний об'єм даних, проводити їх обробку та інформаційний аналіз. На сьогодні лабораторна медицина – одна з найтехнологічніших галузей медичної науки, яка об'єднує у себе зусилля медиків, біотехнологів, фізиків, математиків, IT-технологів та інших спеціалістів споріднених галузей науки. Звісно, без знання англійської мови зробити наукові дослідження у сучасному світі неможливо. Саме враховуючи ці обставини, в Запорізькому державному медичному університеті навчання на спеціальності технології медичної діагностики та лікування побудоване наступному чині. На освітньому рівні бакалавр протягом 4 років ви будете вивчати блок фундаментальних дисциплін, це передусім біологія та генетика, анатомія та гістологія, нормальна та патологічна фізіологія, біофізика та вища математика. Далі йде блок спеціальних дисциплін, який представлений клінічною лабораторною діагностикою, клінічною біохімією, патоморфологією, мікробіологією, вірусологією, імунологією з мікробіологічною оцінкою та гігієною і епідеміологією. І блок клінічних дисциплін, який представлений з усіма внутрішньою медициною з оцінкою результатів дослідження, хірургії, онкології, ендокринології, урології, педіатрії тощо. Після навчання у бакалавріаті йде освітній рівень магістратура, який відбувається протягом 1,5 року. В основному представлений блоком спеціальних та клінічних дисциплін. Це клінічна патогістологія, біохімія патологічних процесів, клінічна генетика, цитологічна діагностика, медична статистика, моніторинг лікарських засобів, доказова медицина, хвороби цивілізації, клінічна імунологія та алергологія. Після закінчення магістратури ви можете продовжити своє навчання на найвищому, 3-му рівні, PhD, якщо вас буде приваблювати наукові дослідження. Або вступити до інтернатури
та присвятити себе практичній медицині. Після отримання базової спеціальності клінічна лабораторна діагностика ви можете отримати наступні лікарські спеціальності – лікар-лаборант, лікар-генетик, лікар-біохімік, лікар-вірусолог, бактеріолог та лікар-імунолог. Задля забезпечення освітньої діяльності на рівні сучасних вимог та стандартів спеціальності технології медичної діагностики та лікування був створений на базі університетської клініки кафедральний тренінговий центр, який оснащений новітнім високотехнологічним обладнанням. Зокрема, до послуг наукових співробітників, викладачів та студентів, які навчаються під їхнім керівництвом, гематологічний автоматичний п'ятидифний аналізатор Абакус, який зараз вважається золотим стандартом в гематології, напівавтоматичний коагулометр, що забезпечує повне дослідження системи згортання крові з використанням імунохромогенних методів, біохімічний аналізатор кормей, на якому в автоматизованому режимі виконуються дослідження ліпідного спектру, білкового та вуглеводного обміну, визначається активність ферментів, імуноферментний комплекс «Імунохем», який дозволяє проводити дослідження гормонального статусу організму, а також багатьох біологічних маркерів. Далі – імунохемілюмінесцентний автоматичний аналізатор «Імулайт», який використовується для визначення імунохімічними методами гормонів, щитоподібної залози, статевих гормонів, кардіологічних маркерів, маркерів захворювань центральної нервової системи, показників метаболізму кісткової тканини та діагностика анемічних станів. Аналізатор для вимірювання електролітів «Елайт Плюс» призначений для швидкого вимірювання концентрації натрію, калію, хлоридів та іонізованого кальцію у сировці, цільній крові та сечі. Наша гордість – це найсучасніший повністю автоматизований аналізатор сечі «Лаура», який дозволяє провести фізичне, біохімічне дослідження та встановити клітинний склад сечі, ерітроцити, лейкоцитарні циліндри, різні види епітелію, гіалінові циліндри, патологічні циліндри, кристали оксалати кальцію, бактеріальні клітини в одній пробі зразку. Відсутність людського фактору у процесі дослідження повністю виключає можливість помилки на всіх етапах проведення аналізу сечі. Також у наявності сучасна ПЛР-лабораторія, яка забезпечує молекулярно-генетичні наукові клінічні дослідження з виявлення кількісного рівня матричної РНК, дослідження зв'язку поліморфізму генів з розвитком мультифакторних хвороб людини, наприклад, тромбофілія і гіпергомоцистеїнемія, захворювання серцево-судинної, центральної нервової системи, фармакогенетика варфаріну, асоційований гемохроматоз, спадковий рак молочної залози та яєчників, багато аутоімунних захворювань. Крім того, здійснюється молекулярна діагностика гепатитів та респіраторних захворювань, у тому числі COVID-19. Уся ця та багато іншої апаратури придбана коштом університету, керівництво якого неухильно дбає про зміцнення наукового потенціалу, розвиток освітньої програми технології медичної діагностики та лікування та якість процесу підготовки майбутніх спеціалістів з лабораторної медицини. Шановні студенти, сподіваюсь, навчання у Запорізькому державному медичному університеті буде для вас цікавим, корисним. Ви з успіхом опануєте обрану спеціальність і відбудетесь як висококласні спеціалісти. Щиро вдячний вам за увагу. До зустрічі!